Спорт на карантині. Комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міської ради на засіданні у четвер ухвалила ряд обмежень для цієї сфери заради протидії поширенню коронавірусу. Наприклад, скасовано всі змагання, які проводять чернігівські спортивні школи. Також заборонено виїжджати на спортивні заходи до інших областей і країн. Ми забороняємо проведення навчально-тренувального процесу в приміщеннях і дозволяємо навчально-тренувальний процес на... Да. Але там, ну, як на мій погляд, треба чітко прописати тоді і спортивні зали, тренажерні зали, плавальний басейн, інше, окрім заняття на свіжому повітрі. Члени комісії також наголосили, що тренування повинні супроводжуватись перевіркою стану здоров'я дітей та дезінфекцією приміщень, в яких вони перевдягаються.